Спеціальна урядова комісія перевірить діяльність керівника Донецької ОДА. Про це після засідання Кабміну заявив радник прем'єра Данило Лобківський. Інспектори з СБУ та профільних міністерств проаналізують соціально-економічний стан області, підтримку тимчасово переміщених осіб та хід зведення фортифікаційних споруд. Голову ОДА викликали сьогодні на Килим на засідання уряду. Щоправда, в інтерв'ю пресі Олександр Кіхтенко заявив, боятися йому нічого. Нагадаю, нещодавно звільнення Кіхтенка вимагав міністр МВС Арсен Аваков, називаючи його колабораціоністом та за наміри налагодити економічну співпрацю з підприємствами на окупованих територіях. Для того, щоб звинувачувати в колабораціонізмі, для цього потрібно мати підстави. Якщо ставити питання про відставку, потрібно, мабуть, вивчити діяльність Донецької обласної адміністрації, а так ставити питання про відставку, це зовсім некоректно.